Поліській області, України. Тут живе багато історій. Легенди про вікінгів, які торгували золотом і бурштином, і славянською княгинею Либідь у в'язах човна. Але сьогодні ми розповімо вам зовсім іншу історію. Про стару, звичайну жінку, яка жила в цьому скромному будинку не так давно. Її звали Поліна Райко. Вона оплакувала всю свою родину і жила сама. Поліна любила пташок, але вона остерігалась інших людей і вирішила змальовувати їх здалеку. І ніколи не покидала свого саду. Полінине життя завжди було дуже важким. Але вона переживала, що найгірше ще попереду.
коли вона засинала, її переслідували жахіття. Коли вона прокидалась, вона відчувала себе старою, немічною і нікому не потрібною. Якби ж у неї був хтось, хто міг її захистити. І у неї з'явилася ідея.
додому, вона закрила всі вікна і всі двері у своєму будинку, бо вона не хотіла, щоб сусіди побачили, що вона робить всередині. Бо вона переживала, що вони подумають, що вона збожеволіла. Але вона була готова намалювати рай на стінах свого будинку. І спочатку вона намалювала місцеві квіти. Вона намалювала лебедів, які пливли вниз по річці Дніпро. Вона вирішила намалювати сплячу сову. А потім вона згадала, що одного разу вона отримала листа з ведмедиком коалою і подумала, от смішно було намалювати ведмедика коалу.
свого райського птаха. Вона малювала 6 довгих років. Однієї ночі вона зняла дзеркало зі стіни і вийшла у місячну ніч. Щоб світ побачив, ким вона насправді була. І як тільки світло торкнулося стін її будинку, усім відразу стало зрозуміло, наскільки багатою була її уява. Рай, намальований на кожній стіні, у кожному куточку своєї простої української оселі.
Поліни Райко. Спочатку вона соромилася своїх гостей, але потім вона їх полюбила. Її робота була майже зробленою. Їй залишилося зробити останній малюнок. Місця в її будинку вже не було, і вона намалювала на зворотньому стороні дзеркала. Вона намалювала свій автопортрет. Її останній подарунок нам на прощання. Після її смерті у 2004 році її творчість набула популярності, і її будинок став музеєм. Але, на жаль, 6 червня 2023 року ворони повернулися до будинку Поліни Райко. Загарбницькі російські війська підірвали розташовану неподалік Каховську греблю, що спричинило масштабні повені, руйнування довкілля і руйнування життя. Будинок Поліни Райко був повністю затоплений водою, і більшість її робіт знищені. Проте люди з усього світу збираються разом, щоб гарантувати, що її роботи не будуть забуті, тому що дух і красу мистецтва неможливо
знищити. Ви передивилися виставу, створену всього за 5 днів, яка називається «Дім зцілення» за біографією української художниці Поліни Райко. Ми хочемо подякувати. Ми хочемо подякувати всіх, хто приймав участь у цьому проєкту. Віталіні, Марі, Тані та Віталію, Наташі та нашому режисеру Первіну. А також ми хотіли подякувати головним героям. Це нашим прекрасним дітям. А також головній героїні нашої виставі Поліні Райко. Я хочу надати слово нашому головному режисерові Андрію Первіну. Я буду перекладати, він буде говорити не українською мовою, на жаль. Добрий день. Ні, він буде говорити українською мовою. My Ukrainian isn't very good, so Його українська не досить добра, тому він буде говорити англійською. Natalia and I came over from England only 7 days ago, А я і Первін приїхали сюди з Англії 7 днів тому. and we've only worked with this group of children for 5 days. І ми тільки працювали з цією групою дітей протягом 5 днів. Not only have we've created this show in 5 days, Ми не тільки зробили цю виставу за 5 днів, they have made a lot of these things. Hold them вони up. також зробили ці прекрасні квіти і ляльки, з якими вони сьогодні виступали. And they've also made the crow masks as Але well. також вони зробили маски ворон, прекрасних ворон, які ми сьогодні бачили. So it has just been an absolutely fantastic week. Це був просто фантастичний тиждень. And these children are just magical and full of work. І ці діти просто магічні і мають багато в собі сили і роботи. Natalia and I, we're living in England, and we work with Ukrainian people who are living in England, and we have been travelling around a county called Herefordshire for the last 2 years. Я і Первін, ми працюємо і живемо в Англії, і останні 3 роки ми працювали з українцями, які приїхали під час повномасштабної війни жити в невеличку область, каунті, яка називається Herefordshire. Working with Ukrainian children and Herefordshire children to tell folk tales from both countries. А ми працювали з ними, розповідаючи казки українські, а також англійські казки. Разом ми працювали з українцями, а також з людьми з Herefordshire разом.
and it has just been amazing to be able to come to Ukraine and do the same thing again. І це було просто така прекрасна нагода, що ми могли приїхати в Україну і працювати також в Україні. And I hope from the bottom of my heart, this is just a beginning and we can continue working all together. І він хоче від цього щирого серця, що це тільки початок, і ми будемо продовжувати працювати разом. And thank you all for coming and seeing the show today. Дуже дякую, що ви прийшли. Я хочу також надати слово Тетяні. Зараз я прийду. Тетяні зараз пройде. Я не знаю, вона б сказала так, така. Так, я ще хотіла додаткові дякую. Взагалі, цей проект, в ньому багато хто прийняв участь завдяки багатьом. Це громадська організація «Молоток», це наші партнери НСТУ з Швейцарії, які допомагають в цьому. Це наші прекрасні батьки, які довіряють нам віддати своїх дітей на тиждень, і щоб вони були тут. І, звичайно, я ще хотіла би подякувати нашій директорці Наталії за те, що ми могли працювати тут. І вам, діти, за те, що, вибачте, але ми забрали у вас декілька ваших занять в цьому залі. І це все наша вина, але вам за це дуже дякуємо. І від нас всіх величезна ще раз подяка Певіну. І є такий малесенький подаруночок для нього. Ми сподіваємося, що він буде давати тепло в його серці і в його оселі. І, звичайно, ми його любимо і чекаємо ще. I'll do it later. Так. На цьому все. Ми вам дуже дякуємо ще раз. Сфотографуватися з актором можна пізніше. Бажаємо вам всім творити і бажаю вам всім цінити те творіння, яке є у вас. Кожен із вас, ви неймовірні, я в цьому впевнена. І я знаю, що кожен із вас в душі має багато теплого свого мистецтва, чи це танець, чи це живопис, чи це музика. Творіть, любіть це, бо це дійсно немає меж і немає смерті, і воно вічне. Дякую вам. Two things before you go. Ви почекаєте дві речі перед тим, як ви розійдетеся. Can I just have Maria and Vitalina come out? Вони хотіли, щоб Віталіна і Марія вийшли на сцену. Vitalina was operating the shadows behind the screen, and it's a very difficult job. Віталіна була нашою зіркою за сценою, тому що вона працювала з усіма тінями, що ви бачили, які з'являлися, вона працювала. And she did amazing. So can we have a round of applause І for вона her? зробила прекрасну роботу, тому давайте її поаплодуємо. Maria has not operated puppets before. She's had 5 days to operate that puppet, and she brought it to life absolutely beautifully. Марі ніколи не працювала з лялькою. Це її перший раз. Вона тільки мала 5 днів для того, щоб навчитися працювати з лялькою, і вона це зробила просто неймовірно. So big round of applause. One more round of applause for all these absolutely brilliantly talented people І here. ще аплодисменти для цих прекрасних молодих людей, які Two, three. More! все, кінець. Більше не будемо говорити. Дуже багато екстравертів. Мені в цьому таборі все сподобалось, і мені ж дуже сподобалось, що в нас після кожного дня була свічка. Я мріяла долучитись до театру ляльок. Це сталося, моя мрія здійснилась.
Ну, мені, звісно, сподобалась вистава, я перед нею думала, ну все, блін, капець. А от коли почалась вистава, після неї я вообще думала, блін, круто, ну, вообще ностальгія така, я була на крутій виставі в 9 років, ну, грала в ній. І ще мені сподобалися ці театральні ігри, я їх прямо обожнюю. Я нарешті навчилася створювати своїми руками неймовірно красиві декорації і буду використовувати ці навики в моєму майбутньому. I have learned that the energy of young people is absolutely amazing, and it's just been fantastic to work with that energy, because a lot of the time I work with older people, and to just have a group of young people just go absolutely crazy on stage is fantastic. Мені досі не віриться, що ми створили виставу за 5 днів. І наскільки прекрасно працювали всі молоді люди. Найкращі молоді люди і енергія, і те, що вони були командою. Те, що відчувалося з самого початку, що вони є разом. Мені сподобалося на таборі все, особливо грати за ляльку. Мені дуже сильно сподобався перший день, коли ми були з Альоною перші. А ще мені дуже сподобалася вистава. Мені було легко, тому що я вже не в перший раз виступаю. Мені сподобалось, що я відкрила для себе театр ляльок, а також театр тіней. Знайшла, що мені це достатньо сильно дається, а також поповнила свою ігротеку з акторськими іграми. Як же мені сподобалось грати, це просто. І ще мені сподобались люди в таборі, вони всі такі хороші, всі доброзичливі і взагалі всіх люблю. Мені сподобалось, що ми зі всіма зразу зловили коннект такий, і вистава сподобалась, і ігри сподобались, і все сподобалось. Я все люблю, всіх люблю і да. Мені сподобалась вистава, мені сподобались ігри, і мені сподобалось, як казали раніше, лягати спати, ми лягали, а просиналися все пізніше і пізніше. Мені сподобалася їжа тьоті Олі. І ще я думаю, що я працювала з найдобрішим режисером на світі. Це не режисер, це просто булочка з корицею. Це найпрекрасніше просто в світі, що може бути. І він просто amazing, він просто діамонт дірект. Дірект чи діректед? Дірект. Добре, далі. Мені дуже сподобались ігри, в які ми грали, як і волейбол, так і просто і вечірні ігри, і ранішні ігри, які були зранку. Мені сподобався табір, а ще мені більше сподобалось, як я зустріла свою подругу після нашого виступу. Мені дуже сподобалась вистава. Я, звісно, розплакалася, ми це упустимо. І взагалі це було дуже цікавий, як сказати, новий опит і нові дуже прикольні знайомства.